Центральний офіс компанії Universal Breweries Group в Україні, яка є провідним експортером елітної алкогольної продукції у світі, відкрили у Тернополі. Подробиці далі у сюжеті. Це є дуже хороша інвестиція в Тернопільську. Ми розуміємо, що це є створення нових робочих місць. Це є значний соціальний пакет, який буде на користь саме якраз Тернопільщини. Це дасть можливість нам говорити не тільки про те, що ми є сировинна область і сільськогосподарська, а саме якраз вже виробник готовий і саме основне, що дуже якісної світового масштабу якості продукту. 1000 робочих місць та 5 нових заводів алкогольної продукції у Тернопільській області забезпечить міжнародна компанія Universal Breweries Group. Потужності компанії дозволять виробляти близько 60 різновидів алкогольних напоїв та забезпечувати ними український ринок, а також експортувати за кордон. Власне, це виробництво алкогольних напоїв, як ви вже зрозуміли, з подальшим експортом їх за кордон. Будуватиме компанія нові заводи, але не виключають також можливості використання вже існуючих потужностей. Що ті заводи, які в нас є зараз в області, ще не розвалені, не розкрадені, і вони ще можуть функціонувати, то відповідно набагато краще запускати діюче виробництво, тому що ми це прекрасно розуміємо. А в перспективі, знову ж таки, якщо все буде добре, скажімо, то можливість створення нових заводів. Вже зараз в компанію вкладено 7 мільйонів доларів. У Тернопільську область в 2016 році планують інвестувати до 20 мільйонів. Саме в Тернополі у нас є багато можливостей та ресурсів. Ми залучаємо найкращих працівників. Ми плануємо і вже зовсім скоро розпочнемо виробництво. Ми співпрацюємо з керівництвом вашої області та ведемо перемовини щодо будівництва потужностей. Вже зараз ми залучили близько 7-8 мільйонів доларів. Ми маємо багато ідей проєктів, втілення яких ви побачите вже дуже скоро. В майбутньому дирекція компанії планує залучати до співпраці й інші регіони України.